Вітаю! Ви слухаєте та дивитесь подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко, моя гостя сьогодні Тетяна Бережна. Моя добра знайома ще з могилянських часів, не Аспен-одногрупниця, але випускниця Аспен-інституту. І тепер ще й людина, яка працює на благо кожного і кожної з нас. Танюша, привіт, рада тебе бачити. Привіт, рада також тебе бачити дуже, Андрію. Дякую, що ти знайшла час у неділю. Я уявляю, що зараз в тебе графік суттєво змінився, але до цього пізніше. Ти дивилася не один з наших випусків, особливо під час війни, і що я хочу з тобою дослідити, так це те, як ти справляєшся з викликами, які війна приносить в твоє життя, і як ти змінювала, можливо, своє мислення впродовж цих 4 уже більше місяців війни. Які рішення тобі допомагали проживати, які навпаки, можливо, знаєш, знижували енергію і силу. Розпочну з стандартного першого запитання. Який з днів війни для тебе найстрашніший і чому? Ти знаєш, коли я згадую ці дні, вони зараз мені злилися якусь одну велику таку масу днів, коли я дуже хвилювалася, але один з найстрашніших днів війни був пов'язаний з тим, що була загроза вибуху на Запорізькій АЕС. І тоді я зрозуміла, що є речі, які я не зможу проконтролювати, є речі, на які я не зможу вплинути, хоча я завжди кожного дня війни думала таким чином, що я не можу вплинути на все, але я можу вплинути на те, щоб мої рідні були зі мною, щоб всі були в безпеці. Тобто я виділяла собі такі зони, на які я можу мати контроль. Працювала дуже активно волонтерила в юридичній сфері. І коли я входила в цей потік роботи, в цей потік вирішення конкретно своєї маленької частинки задач, я відчувала себе дуже спокійною. От. Але в цей день я зрозуміла, що не на все я можу вплинути, і мені було дуже страшно, відверто дуже страшно. Але, на щастя, ця ніч пройшла, і ми живі, не сталося того, що могло статися, на щастя. І далі я знову зрозуміла, що в мене є мій клаптик роботи, моя відповідальність, і я маю продовжувати робити my best в цьому напрямку. А тебе оцей спосіб залученості, він так підтримує? Там, де ти, от, знаєш, ти кажеш, робити my best every day, і це річ, яку я почув, яка тебе відволікає, якщо можна так сказати, від тривоги. Тобто ти в фокусі. Абсолютно, так. Вона мене відволікає від хвилювань, які б могли заповнити мою голову, моє серце, мою душу, і наповнює конкретним переліком задач, які я маю вирішити, які я вирішую, і це робить мене спокійною і щасливою. І взагалі я зрозуміла, що за час війни я багато думала про свої цінності, про найбільші блага, які я ціную. І я зрозуміла, вкотре переконалася, що моє найбільше благо – це, напевно, спокій. І що найцікавіше, що спокій інколи дарує тобі не цілком спокійні речі. Тому що от зараз, коли я вже працюю заступницею міністра економіки, коли мій день складається з тисячі зустрічей, з тисячу різних інтерв'ю, з мільйонів задач, які я маю вирішити, я відчуваю себе спокійною. Тому що я відчуваю, що я роблю те, що я маю робити. Хоча насправді це фізично не спокій. Але морально моє серце в безпеці. До цього ми ще прийдемо, до твоїх нових змін. Дуже цікаво, ти кажеш, зустрілася з тим, що для тебе важливо, а що ще підсвітилося, окрім спокою, як те, що для тебе гіперважливо? Знаєш, мої гості регулярно ділилися тим, що для них багато що відшелушилося, і залишились тільки ті речі, які їм справді важливі. І це якийсь там каркас, нехай це буде ціннісний каркас, який так добряче проявився. А для тебе, окрім спокою, що ще, як з'ясувалося, реально важливе? Крім спокою, що ще реально важливе? Насправді, для мене дуже важливим було усвідомлення, що життя, воно не таке довге, як я собі думала. Що насправді те, коли ти там старий, а ти сидиш своїми внуками, там своєю родиною, можливо, це не базова комплектація нашого життя, можливо, цього всього не трапиться. Той момент, коли ти розумієш, що ти там десь мріяв собі попрацювати в бізнесі, а потім попрацювати на державу, там в років 40, можливо, цього теж не трапиться. І треба робити тут і зараз все, що ти відкладав. Треба тут і зараз казати людям, що ти їх любиш, що ти їх цінуєш,
не шкодувати емоцій, треба не відкладати свої мрії, які ти відкладав надовго, тому що цього моменту може і не настати. Я не хочу бути песимістичною, але це війна правда. Змусила мене робити ті речі, які я дійсно хочу, і фокусуватися на дуже важливому. І крім того, війна мене привела до усвідомлення, що от моє тіло – це мій храм, і я маю всіляко його оберігати від стресу. Я дуже активно, під час війни, перші там два тижні, я не могла бігати, наприклад, не могла читати, не могла слухати. Хоча слухач має знати, що це і глядач, що Таня і біг – це одне ціле. І ти не могла два тижні чи два місяці, я не дочув. Ні, два тижні я не бігала, бо я була просто якась паралізована. Але я, коли не бігаю, я втрачаю дуже велику дозу щастя, яка є моїм насправді ресурсом для втілення моїх дій, планів і так далі. І я зрозуміла собі, Таня, ти повинна вибігти. І потім все пішло по плану, я вже почала тренуватися. І насправді біг дуже очищує тебе від зайвих емоцій, дуже концентрує тебе. Він в мені виховує те відчуття, що завжди в кожному етапі життя є друге дихання, яке ти віднаходиш. Цього мене навчив біг. Тобто інколи, коли тобі дуже-дуже важко, ти маєш пережити цю стіну, і потім все піде знову легко, бо біг мене цьому навчив. І, власне, я дуже турбувалася за свій емоційний стан, медитувала, бігала, спілкувалася з тими людьми, які мене наповнюють, а не виснажують, бо я зрозуміла... Це значить, що ти можеш розділити тих, хто наповнює, тих, хто виснажує. Ти можеш, знаєш, які це люди. Ти знаєш, насправді, та оточення дуже почистилось, тому що коли я розумію після спілкування з людиною, що я виснажена, що мені не хочеться мріяти, що мені не хочеться діяти, то насправді, можливо, такої людини не повинно бути в моєму житті, бо наш ресурс на спілкування, він також обмежений. Проте є такі люди, з якими я, поспілкувавшись, пишу плани, пишу якісь проекти, навіть пишу вірші деколи. От. Пишу пости в Інстаграм, якісь дуже наповнюючі. І таких людей варто збирати навколо себе. З ким вдалося попрощатися за цей час? Можливо, без імен, а з яким... Це тип людей, які забирає, як ти кажеш, та? А з якою кількістю таких людей вдалося попрощатися? Я не можу сказати там конкретну цифру і так далі, але в будь-якому разі з мого життя пішли ті люди, які не робили мене більш щасливою, думаю, цього буде достатньо. Це оновлена така, оновлена Таня виходить, тому що ми все одно складаємося з нашого оточення, просіла. Просіла, війна як сито, вона багато чого висіяла і поділила на потрібне і непотрібне. А з того, що потрібне, от ти ділилася тим, що для тебе потрібно моє тіло, мій храм, фізичний, вправи, раз, медитація, два, біг є як частина вправи, тому що очищення має відбуватися. Що ще є тим, що тебе підтримує? А ще ти називала, що люди, які дають енергію. Є ще щось? Мене дуже підтримує фокусованість, насправді. Я думаю, як про це пояснити. Ти також аспенівець, і ти також читав, напевно, твір «Сковороди. Розмова п'яти подорожніх про істинне щастя в житті». От. І вони дуже довго сперечали, що ж таке істинне щастя в житті. Бач, я, коли кажу назву цього твору, так, то ти також проживаєш ті всі розмови, які ми тоді мали. А коли один каже, що це багатство, інший каже, що це слава, третій каже, що це там кохання, визнання і так далі. Але істинне щастя в житті для людини, я дуже погоджуюся з Сковородою, нашим могилянським мислителем, що це пізнай себе. Тобто воно в кожного різне, але тільки коли ти пізнаєш себе і зрозумієш, що таке твоє щастя, тоді ти зможеш бути по-справжньому щасливим, бо в кожного воно різне. І от дуже для мене важливим є от фокусованість саме на тому, чого я дійсно хочу, що є моє щастя, намагатися не звернути нікуди, намагатися робити. От зараз багато речей в житті я можу порівняти з таким, знаєш, я не знаю, як це точно називається, але коли ти тренуєшся грати теніс я не граю, але знаю цю метафору, і на тебе летять м'ячики, і ти їх відбиваєш. І в такий момент ти можеш забути, а куди ж ти насправді хочеш там зробити подачу. От. І тому тут важливо
Незважаючи на величезну кількість завдань, незважаючи на зайнятість, потрібно розуміти, от куди я йду конкретно, яка є моя мрія, яка є моя ціль. І тому от фокусованість – це теж було те, про що я дбала під час війни. Не загубити себе в хвилюваннях, в кількості задач і так далі. Дуже цікаво тепер. Значить, якщо є сфокусованість на те, чого ти хочеш, то я можу уявити, що ти знаєш, чого ти хочеш. Чи це так? Так. А я можу тебе попросити поділитися, наскільки можливо, тим, що ти хочеш? Куди ти йдеш? Я дуже хочу бути корисною для мого суспільства. Якщо я можу обмежитись таким дуже загальним способом, тому що коли я відчуваю, що я роблю зміни, що я, наприклад, змінила життя бодай однієї людини. Раніше в адвокатській практиці це було легше відслідкувати, коли до тебе приходить людина, я займалась податковими спорами, коли до тебе приходить там людина, бізнес, і в них там великий, наприклад, незаконно донарахований штраф. Ти будуєш з величезної кількості документів правову позицію, робиш цю позицію доступною, простою, зрозумілою судді, приходиш в суд, виграєш, і ти розумієш, що ти змінив життя однієї людини, вона вже не має там чи фірми, чи бізнесу, вона не має займатися оцією паперовою роботою, відбиванням непотрібних аргументів і штрафів. Вона може просто працювати, розвивати далі, наймати людей, створювати додану вартість. І ти вирішив її проблему. От. Це було раніше набагато легше відслідкувати. Зараз переді мною стоять більш комплексні задачі, і я хочу зберігати відчуття того, що я роблю зміни. До цього я хвилин за 20 повернуся. Я все ще продовжу про твій внутрішній світ і твою зміну, і твою адаптацію до війни. Спробуйте проговорити. Про найстрашніші моменти поділилися. Мені цікаво, як змінювався твій стан по дорозі війни. Можливо, ти можеш відрефлексувати і прослідкувати місяць за місяцем, що змінювалося в твоєму сприйнятті того, як все є. Ти одну фразу сказала, я тут закину в цей діалог, про те, що, бачиш, життя може бути дуже швидким в якісь моменти. Ми можемо не опинитися чи в 60 з онуками and so on. Це я помітив. Можливо, є ще якісь твої інсайти за ці 4 місяці? Ти знаєш, я хотіла сказати, що моїм інсайтом війни було те, що росіяни – це абсолютне зло, але мені здається, що в глибині душі я думала так і раніше. Просто мені оця от поріг ненависті до них, він віддаляється, наче горизонт, до якого ти йдеш. Ти просто вже не знаєш, що вони можуть, як вони можуть нашкодити нам більше, але вони все рівно дивують і дивують. І поріг моєї ненависті відсувався. І відсувається до сих пір. І я не знала, що я можу так сильно насправді ненавидіти. Я вважаю, що ненависть – це гріх, це погана чеснота, але під час війни я усвідомила, що моя ненависть деколи не може мати меж. Ненависть і злість – дуже сильна сила за тим стоїть, яку ти зараз повертаєш в роботу на благо нас, українців. Виходить, що, знаєш, у цього є. Якщо ти можеш це переконвертувати в діяльність, тоді, напевно, це та частина або та переживання, за ким ти можеш бути, тому що ти з цього блага хочеш розбити. Мені цікаво, як ти вважаєш, те, що те, як росіяни воюють зараз з нами і проти нас, в першу чергу, це бажання викликати в нас ще більше ненависті, і це dehumanization, така розлюднення нас. Вони справляються з цим? Ми розлюднюємося через це? Ми більше ненавидимо? Ти знаєш, мені здається, що в нас виробляється ще більша взаємна любов і цінність один до одного від цих їхніх дій. Тобто любов начебто йде всередину. І нас всіх ще більше робить humans, ще більше робить людьми. А до тієї частини людей, які по той кордон, ненависть стає все сильнішою і сильнішою. І мені здається, що в мене ніколи не було з цим проблем, тому що я ніколи не могла зрозуміти оцих там різних розмов після того, як я переїхала до Києва, там
про ці всі російські фільми, там, скажімо, «Служебний роман», ці всі речі. Боже, цього ніколи не було в моєму світі. Взагалі, тобто в тебе не було до цього пієтету ніякого? Взагалі, я не знаю, я не дивилася цих фільмів. Я розумію, що насправді дуже багато українців, вони мали такий бекграунд виховання, тобто, що вони, це для них була якась конкретна цінність. І мене реально дуже тішить це, що зараз в українців, які були не дуже радикальні в своїх думках з приводу того, хто такі росіяни, в них зараз з'явилося абсолютно чітке розуміння, що це зло. І насправді це один із прекрасних ефектів війни. Я зрозумів. Повернуся ще до динаміки твоїх персональних змін протягом часу війни. Що я помічаю в наших гостях і в мені в тому числі? Спочатку такий панічний страх за вмирання, неможливість діяти. Я бігати почав далеко не відразу, взагалі повертатися в тіло якось далеко не відразу. Тебе це 2 тижні зайняло. Як змінилася якість твого спілкування? Ти пояснювала, що ті люди, які забирають енергію, зникли або зменшились, ті люди, які навпаки створюють, вони начебто так концентруються навколо тебе, тепер цього більше стало. А як змінився твій режим спілкування, можливо? Хто і кому ти дзвонила за цей час? Як це змінилося? Я от з батьками, наприклад, ще ближчим став, хоча ми далеко. Ти знаєш, дуже, дуже цікава річ, що перед війною в мене була думка про те, що я дуже хочу більше часу проводити своїми батьками, тому що вони в мене дуже класні. Тобто це неймовірно цікаві люди. Мій тато дуже захоплюється пошуками своїх генеалогічних дерев нашого роду. Він докопався до 1820 року. От моя мама теж. Вау! Так. Я знаю, хто був мій дідусь в 8-му поколінні. Тобто це там... Пилип Твардовський, там десь якісь польські корені Західної України. От. Моя мама також неймовірна жінка, вона там займається йогою, медитацією. В свої 60 вона вчитель зарубіжної літератури, вона дуже багато читає, вона така наповнена, просто піднесена жінка. І їх було дуже мало в моєму житті, коли я переїхала до Києва. І от ми провели разом під час війни 3 місяці, і я зрозуміла, наскільки я завдячую їм тим, ким я є. Наскільки вони виховали мене такою людиною, яка завжди хоче розвиватися і ніколи не залишатись на тому рівні, на якому вона там була вчора. От і я, провівши цей час з батьками, бо я була на Західній Україні під час війни, я зрозуміла, що от саме спілкування може бути настільки якісним. Вони дуже-дуже задають високу планку. Це так приємно чути і так приємно знати. Я стільки історій знаю за цю війну, де мої знайомі або далекі знайомі жили або довелося жити з батьками під час війни. І все стало гірше значно. Не змогли впоратися, не змогли знайти спільну мову. І так радісно чути твою історію, яка зовсім інакша, яка чесно кажучи, дає бажання пробувати так. І я закликаю тих, хто слухає, пробуйте, будь ласка. Повернусь далі. Повернусь до України. Знаєш, я з кожним гостем говорю про ті речі, які або вкрай вражали в позитивному плані за ці більше 4 місяців війни, вражали тебе, Таня. Що тебе вражає в українців у України як держави, у того, що ти бачиш навколо, у європейців в тому числі. Що тебе вражає? Ти знаєш, мене вражає те, що українці, вони якісь всемогутні. Тобто, мені здається, що от справді українцям, це я знову мене тягне в напрямку роботи, але українцям не потрібно заважати. Тобто вони абсолютно максимально підприємливі люди, максимально зібрані, коли треба це зробити. Боже, хто міг подумати, що там ми можемо зібрати стільки грошей на Байрактари і так далі. Тобто мене вражають українські цінності. І зараз я читаю, до речі, книжку Ярослава Грицака, дуже класно про історію, от «Подолати минуле» вона називається. І вона настільна книжка наша з Наташею. Клас. Ти, мабуть, можеш знати про те, що... Ну, ти точно прочитав про те, що в українців є така річ, як право на бунт. Це це закладено в нас, така, знаєш, як ДНК частина у нас. Абсолютно. От. І мені здається, що оце право на бунт, воно має під собою ще 2 глибші цінності. Нікому не, як це зараз,
не чужа гідність і свобода. В той час, як в наших ворогів, найбільшими їхніми цінностями є, швидше за все, напевно, покірність і стабільність. От, і мені дуже подобається, що оці речі наші, які оці найбільші цінності, гідність і свобода, вони дуже сильно проявилися під час війни. І я захоплена українцями, я дуже би хотіла професійно докластись до того, щоб зробити життя українців достойнішим і кращим. От, тому що я захоплена кожним і кожною. Кожним, хто, звісно, захищає нас на лінії фронту, кожен, хто є так званою командою відновлення і працює на благо України, кожен на своєму місці. Тому моє захоплення безмежне. Що ти думаєш про наш волонтерський рух? До якої межі він має простягатися? Ти знаєш, до якої межі він має простягатись? Насправді це дуже величезна підмога для держави, все, що відбувається. І те, що воно існує паралельно, звісно, це дуже круто. Проте я б дуже хотіла, щоб волонтерський рух перенісся, всі ці процеси перенеслися на наше звичне життя, навіть коли немає війни. Наприклад, я розумію, що не всі українці готові сплачувати податки так само віддано і так само в таких обсягах, так регулярно, як вони, наприклад, там, скажімо, волонтерять і там дають благодійні внески там людям, яких вони довіряють. Тому я дуже мрію про ту Україну, коли державним інституціям будуть довіряти настільки сильно, як, наприклад, волонтерам, які також збирають кошти, які інвестують їх в правильні речі і так далі. Тому я дуже мрію, щоб оцей волонтерський рух, він просто з часом, коли ми переможемо, щоб він перенісся в звичне роботу, існування і життя українців. Мені хочеться, щоб волонтерський рух в результаті став чимось на кшталт громадського контролю, громадських організацій і так далі. Чимось, що є точно однією з сил держави, з якою необхідно державі не просто рахуватися, а співпрацювати, співдіяти. Співстворювати. От мені дуже цього хочеться. І я не знаю, що ми маємо, що ви маєте зробити. Ви, я зараз до тебе більше, як до держави, говорю, для того, щоб це сталося. Можливо, в тебе є уява, як це сфасилітувати так, щоб це було уможливлене? Я думаю, що найбільша річ, яку держава може зробити, це зробити так всіма своїми діями, всіма своїми інституціями, всіма своїми особистостями, зробити так, щоб українці їй максимально довіряли. От. І мені здається, що довіра – це ключова річ, яка може ці процеси поєднати і перенести. А можна я зараз задам тобі коучингове запитання? Як ти оціниш рівень довіри нас, українців, до держави від 1 до 10? Де 10 високий, 1 низький на цей момент? Ти знаєш, мені здається, що яка б не була держава, яка б не була, тобто уявімо собі, що в нас ідеальні інституції, українці ніколи не будуть довіряти своїй державі на 10. Ніколи. Тому що українці завжди мають свою думку, мають своє право на бунт, мають своє право на сумнів. От, і мені здається, що довіри ніколи не буде максимальної, і це добре. Тобто завжди має бути такий момент, коли ти повинен своїми діями все більше, як частина держави, все більше і більше доказувати, що ти вартий цієї довіри. Тому я думаю, що довіра українців до держави дуже збільшилась під час війни, тому що така тенденція абсолютно прослідковується. Проте вона не є максимальною, є над чим працювати. 100% є над чим працювати. Власне, але тому ти і прийшла. Абсолютно. 10 з 10 не буде ніколи, я впевнена в цьому. Але я щоб тенденція впевнений. Була позитивна, то так. Для цього я і тут. Для чого ти тут? Ось, власне, трошечки про це, або не трошечки, суттєво про це. Міністерство економіки України під час війни, як себе зарекомендувало для тебе? Ще до того, як ти прийняла запрошення. Ти знаєш, Міністерство економіки впливає на дуже багато процесів,
І, наприклад, як приклад, просто приведу, як все відбувалося з релокацією підприємств. Тобто, так. Ти знаєш, що був запущений процес, коли підприємства переміщалися з небезпечних територій України на західні регіони. І, так. Насправді, ця потреба в релокації, вона виникла одразу. Я також слідкувала за цими процесами, коли ще не була в команді міністерства. І дізнавалася вже більше про ці процеси, як вони відбувалися всередині, коли прийшла. Тобто, виникла така проблема. Що робити? Які стейкхолдери, яких стейкхолдерів залучати до цього процесу? І, як я знаю, все починалося з того, що, як і в нас всіх, була Excel-табличка, де було ті, хто можуть допомогти, ті, хто хочуть переїхати, і воно працювало суто на ентузіазмі. От, потім доєдналася Укрпошта, яка там мала певний транспорт для того, щоб перевозити підприємства. Після того долучилась Укрзалізниця, яка мала вже великі вагони. На місцях долучилися обласні державні адміністрації, які розміщували релоковані підприємства, але цим всім процесом його ініціювало, його супроводжувало, наприклад, Міністерство економіки. Тому це міністерство, яке робить все для того, щоб українцям працювалося простіше, легше і так далі. Зараз, наприклад, це був мій такий момент, коли я тільки прийшла в міністерство, ми розпочали програму грантів, можливо, ти чув, коли кожен українець може податися на грант власної справи, подавши заявку через Дія, тобто так. На порталі Дія, так. І насправді це дуже крута можливість, тому що ми зацікавлені в тому, щоб українці працювали, створювали робочі місця навіть під час війни. І там є різні напрямки, тобто це може бути грант, власна справа, скажімо, ти можеш його отримати там на будь-який маленький бізнес, який ти маєш, потім грант на те, щоб вирощувати сади, щоб будувати теплиці, на переробні підприємства, оскільки ми зацікавлені, щоб український бізнес експортував не сировину, а власне готову продукцію, яка має більшу додану вартість і є більш цінною в плані там отримання валютної виручки в державу і так далі. Тобто створення можливостей, я б так сказала, про Міністерство економіки, і крім створення можливостей, усування перешкод. От, тому що українцям не потрібно заважати, їм потрібно давати можливості. 100%. І я днями говорив з Валерієм Пекарем, брав інтерв'ю у нього для промприл реновації для інвесторів цього проєкту. І ми говорили про бар'єри, які існують з тим, щоб лібералізувати нашу економіку на сьогодні. Дуже активно ми про це говорили. Значить, що я помічаю, і ти мені підкажи, чи це так, які ви дії робите або можете робити для того, аби ці бар'єри знати. Більше 200 компаній, здається, підписували спільні листи і до президента, і до Мінекономіки про те, щоб лібералізувати зараз діяльність в підприємств. Поки що не отримали велику кількість підтримки в цьому. Навіть асоціації бізнесові, що диво, між собою об'єдналися для того, аби спробувати не просто тиснути, а робити достатні кроки разом з державою для того, щоб продовжувати лібералізацію. І от питання, наскільки це ефективно чи неефективно? Що ти про це зараз знаєш? Що ти про це зараз думаєш? В Пекарі слухало 60 підприємців на той момент і ставили запитання про це, що ми багато говоримо, ми говорячи до держави, але дії зараз мало. І далі виникають такі прізвища, як Гетьманцев і ще щось, і знаєш, і то зразу настрій падає. Можливо, трохи таке сумбурне запитання, але я думаю, ти можеш есенцію з нього зловити. Я не знаю, що тобі можна коментувати, до речі. Я скажу в загальних рисах, що я думаю про цей процес. Держава і бізнес – це дуже, дуже взаємопов'язані стейкхолдери. Так само, наприклад, як армія і економіка, економіка і армія. Тобто ти не можеш сказати, що заради чого. От. І якщо є певні речі, наприклад, які держава не може, наприклад, собі дозволити зараз лібералізувати через певні там бюджетні міркування і так далі, в будь-якому разі комунікація має бути а. дуже проста від держави, б. сповнена поваги. Тобто певні метафори 100%. Мені не дуже сподобалися. Я не буду казати, які, але я думаю, що... Це зрозуміло. Так. Тому повага і простота. Простота в поясненнях. Це те, що я дуже хочу робити великою частиною своїх комунікацій. Не великою, а
повністю свої комунікації будувати на принципі простоти і поваги. Тому що насправді все, що сказано, дуже складно для якихось привілейованих частин суспільства, це, мені здається, неправильно. Те меседжі держави повинні бути зрозумілими для всіх і для кожного, тому що насправді дуже просто ти можеш пояснити тільки те, в чому ти дуже-дуже глибоко розумієшся. От. І, звичайно, повага – це понад усе. Ми розуміємо, що без українського бізнесу, без українських підприємців, без робочих місць, навіть в дуже маленьких підприємствах, держава не зможе, ми нікуди не прийдемо. Тому ми маємо поважати один одного і йти за руку, без образ і без неповаги. Я тобі дякую за таку позицію, і дуже хочеться, щоб так і було. Ти коли приймала і писала в Фейсбуці, приймала посаду, то ти говорила нам, і зараз ти це також декламуєш, що транспарентність буде одним із способів, яким ти будеш комунікувати з нами, з суспільством. І я це дуже підтримую і дуже цього очікую. І мені так хочеться, щоб у тебе, вистачило сил, вистачило союзників у цьому. Ну і ми ж теж твої союзники в якомусь роді, просто підкажи нам, як нам бути союзниками. Нам теж цього іноді не вистачає, щоб ви нам підказували. Ти знаєш, я перед тим, як почала працювати, я ще під час своєї роботи в адвокатській практиці вчилася в КСЄ на програмі GR. От, і там люди, які зараз є моїми колегами, які вже працюють в міністерствах, вони часто розповідали про те, що інколи державні чиновники настільки завантажені певними своїми рутинними справами, тобто насправді дійсно рутинної роботи є дуже-дуже багато, що ти інколи можеш втратити оцей момент, коли ти витрачаєш свій час на візіонерство, на те, що ти, власне, хочеш зробити якийсь концепт, його прописати, втілити і реалізувати. І дуже часто бізнес, наприклад, хоче щось від держави, але він тільки, там, скажімо, кричить, що він це хоче, йому щось не подобається, а він не каже, як це має бути. Тому я заохочую бізнес, якщо у вас, наприклад, є якісь конкретні запити, конкретні там пропозиції, подати це чиновникам, представникам влади, там політичним діячам вже в такому вигляді. От дивіться, ми прописали, наприклад, вам те, що ви хочемо, щоб ви для нас зробили. Тому це буде працювати тому. І от, наприклад, як це має бути виписано, скажімо, в якомусь акті. Тобто бізнес повинен не лише критикувати, скажімо, і казати, що йому щось не подобається, а пропонувати готові рішення. Тому я би сказала, що ми маємо бути дуже близькі. Класичний принцип менеджменту. Критикуєш – пропонуй через кому. Абсолютно. А невже так не відбувається? Зараз культура government relations стала, мені здається, набагато більш потужнішою. За допомогою роботи асоціацій, які дуже, дуже професійно комунікують позицію бізнесу до влади. Це прекрасно. От. Але в будь-якому разі ніколи не варто забувати про те, що якщо ти маєш пропозицію, вона має бути максимально не сира, так би я сказала. Окей, зрозумів. Слухай, Таню, для мене, з однієї сторони, величезна просто повага, що ти під час війни йдеш в надскладне міністерство, на, м'яко кажучи, гіпервідповідальну позицію, жертвуєш своїм часом, життям, служиш нам і служиш державі, і при цьому це в час війни. Чим ти жертвуєш? Тобто, яка ціна, яку ти за це платиш? Ти розумієш, я, можливо, там багато хто це знає, хто дивиться це інтерв'ю, але я працювала, як я взагалі почала свій професійний шлях? Я закінчила Могилянку бакалаврат правознавства, купила юридичну газету, тоді я її дуже поважала. І подивилася рейтинг найкращих юридичних фірм. Я побачила, що там на першому місці Василь Кисілі партнери, і подумала, подам я туди своє резюме. Так минуло 11 років. Мене взяли, і я працювала там 11 років. Це прекрасна компанія, прекрасна команда з чудовими цінностями, яку я безмежно ціную. Тобто, протягом 11 років мого життя в мене не з'являлося ніякого бажання, намірів, інтенцій щось поміняти. Але в час війни я зрозуміла, що, мабуть, мені потрібно жертвувати цим комфортом, жертвувати тими прекрасними відносинами, які там були з моєю командою щодня, з нашим керівництвом, з клієнтами, яких я насправді казала раніше, що я захоплююся своїми клієнтами. Я
горжуся ними, пишаюсь, тому що насправді в нас вони були в Василькі-Сіль дійсно унікальні і цінності. Я цим всім пожертвувала, тому що я зрозуміла, що, мабуть, зараз мені замало інтерпретувати правила гри, для, як я робила це, будучи юристом. Мені, я відчуваю якийсь мандат, силу і потужність для того, щоб приймати участь, брати участь у їх створенні або зміненні. От. І коли, як не зараз. І оця думка в мені з'явилася, я під час війни дуже багато писала, мені дуже багато, маю на увазі, писала статей, критикувала багато законопроєктів. Наприклад, коли там я займалася податками раніше, і коли там, скажімо, на початку війни парламент був дійсно дуже активним, щоб адаптувати податкову систему до нових обставин, і податкові законопроекти і закони приймалися, ну, мало не щотижня. І я розуміла, що я маю як юрист, як практик, як та людина, яка працює з податками 11 років, там десь підказувати, десь змінювати, десь вказувати на якісь, можливо, помилки в законопроектах. Я дуже багато писала для «Нового времени», для «Форбс», просто в Фейсбуці для цього всього. І, мабуть, власне, дописалася. Тому що зараз настав такий момент, коли це моя пряма відповідальність не тільки трактувати правила гри, а, власне, впливати на їх вдосконалення і створення. Один наш з тобою добрий знайомий, Юра Філюк, про прилади реновації, власне, один з CSEO проєкту. І він, коли був в мене в гостях, він сказав таку річ. Відповідальність дарує свободу. І ось ти сказала, чим ти пожертвувала заради відповідальності такої. І чи це тебе звільняє, знаєш? Що воно створює? Якщо це стільки коштує і ти цим жертвуєш, то яку свободу ти цим створюєш? Або свободу в чому? Пам'ятаєш, я на початку нашої розмови говорила про спокій. От. Так, звичайно. Так. Для мене це дивно, бо я якраз хотів до цього привести, що ти ж хочеш спокою, а прийшла в місце, в якому не може бути спокою. Просто не може бути за дизайном під час війни в будь-якого міністерства не може бути спокою. Або ти спокійна зсередини, і тоді це інша історія. Я спокійна, коли я відчуваю себе максимально ефективною, максимально задіяною, максимально продуктивною. От в цьому мій спокій. От, і коли я розумію, що так, тут потрібен мій досвід, тут потрібен мій інтелект, мої навички, моє вміння говорити просто про складне. Це вимагає у мене дуже багато енергії щодня. Я люблю приходити на роботу, коли перша цифра на годиннику 6. Тобто я тоді відчуваю себе в такому комфорті сісти, повізіонерствувати, тобто в 6 годині ранку. От. І після того вже дуже активно вриватися в різні зустрічі, в різні робочі групи, спілкування, круглі столи і так далі. І от, власне, коли от така двіжуха, скажу це слово, тоді я спокійна. Тоді я відчуваю, що я на своєму місці. Ти знаєш, ця двіжуха дуже така козацька. Я в перші дні у Арестовича, здається, прочитав це про козацький драйв цієї війни. І ти зараз так дуже про драйв говориш. Те, що ти про двіжуху говорила. А я от думаю, і коли готувався і дивився на твої фотографії з мішками, які закривають вікна в міністерстві, я подумав, як це? Які відчуття ти маєш, сидячи, працюючи на державу, на людей, для нас? Коли завжди є ризик, напевно, високий, більше, ніж у мене, наприклад, там, у мене взагалі, більше, ніж у тих, хто по вулиці ходить, отримати ракету. І як з цим? Я просто прийняла цей ризик і живу з тим, що це може статися. І це робить мене вільною. Тобто я живу з цим відчуттям, що так, це може статися. Я працюю в тій точці, яка є дуже спокусливим шматочком для нашого ворога, тому що тут сидять люди, які є великою загрозою для окупантів. От. Але я це прийняла і розумію, що я це не можу змінити. І просто це, як ти дуже правильно сказав, це робить мене вільною для того, щоб робити інші речі. Вау. Я щиро захоплююся. І я думаю, ти в Василькі-Сіль 11 років провела. Я про тебе знаю зі сторони, в тому числі блискучі відгуки професійні.
Мені цікаво, що з твоїх характеристик робочих, менеджерських, окрім конкретно кваліфікації юридичної, що з менеджерських твоїх вмінь ти береш з собою і що реально дієво зараз у міністерстві, в твоїй новій позиції? Василь Кісіль мене, я думаю, як і будь-яку людину, яка на своєму місці, навчив довіряти і делегувати. От зараз я розумію, що це вміння мені дуже потрібно також, тому що чим більше я розвину довірчих відносин з людьми, чим більше речей я зможу делегувати, тим більше я охоплю різних важливих справ. Тому так, це вміння довіряти, вміння будувати зв'язки з експертами. Насправді я в захваті від того, як працює міністерство, тому що в кожного з нас є, мабуть, певні стереотипи з приводу держави. От, але я була справді дуже приємно здивована тим рівнем експертизи, який є в директоратах, за які я відповідаю. Тобто я відповідаю в міністерстві за працю і зайнятість. Це моя мрія зробити так, щоб кожен українець відчував себе гордим від того, що він працює. От, відчував, що в нього є всі можливості для того, щоб знайти підходящу роботу. А коли він вже працює, власне, і там заробляє гроші, має стабільне робоче місце, він відчував, що умови праці дуже зрозумілі йому, дуже прості і дуже вигідні. От, тобто я за те, щоб команда відновлення була щаслива, мається на увазі ті, хто працює, ті, хто створюють робочі місця і так далі. І команда в міністерстві, яка, власне, займається цими питаннями, це дуже потужні люди, які, так, вони мають дуже багато досвіду, вони розуміли, як там мінялось трудове законодавство протягом всього цього часу, і робота настільки, бюрократія це, як це, звісно, вона має і негативну якусь певну конотацію, це слово, і позитивну. І тут в міністерстві я побачила, наскільки відлагоджені процеси, що інституція працює дуже-дуже потужно, дуже злагоджено, і моє завдання тепер, весь цей експертний досвід, вся ця надбання, вся ця історична пам'ять, інституційна пам'ять, вона була запущена в максимально ефективне і позитивне для українців русло. От. Що я, українець, з чим я маю до тебе приходити? З яким запитом або з якою пропозицією? Ти, як українець, можеш запропонувати мені своє бачення того, наприклад, як має в Україні складатися відносини між тобою і твоїм роботодавцем. Наприклад, я розумію, що в нас, скажімо, є дуже багато фізичних осіб-підприємців, які є ФОПами, є дуже багато осіб, які працевлаштовані там в якихось великих компаніях і так далі. Є речі, які не влаштовують і одних, і інших. Тому, якщо ти можеш, як українець, сказати мені: Тетяно, оце мене не влаштовує, типу, давай щось змінимо в цьому напрямку, то якраз, власне, я буду тією людиною, яка почує твою пропозицію і зможе змінити твоє професійне життя на краще. Окей, а якщо я за допомогою за твою приходжу, то яку допомогу я можу очікувати? З огляду на те, який фокус твоєї роботи зараз у міністерстві? Власне, втілення твоїх ідей в ту нормативну правову базу, за якою, власне, працюють і якою дотримуються українці в процесі своєї трудової діяльності. Я цей цикл зробив для того, ну, що звучить ідіотське, можливо, питання, тому що зрозумілі відповіді, але мені хотілося, щоб була повна ясність, максимально транспарентна і просто, і зрозуміло. Скажу, що дійсно в нас тут є дуже багато процесів, коли там, скажімо, є дуже багато там рішень, коли постановою такою, то вносяться зміни постанову таку-то, знаєш. І це все, в принципі, досягнення KPI-ів, але я в рамках оцих всіх процесів намагаюся виокремити головне, що корисного це зробить для людини, для роботодавця, для держави в цілому. Тобто тут важливо в цих всіх бюрократичних процесах не забувати, заради чого ми всі тут. Дуже добре, що ти чітко знаєш, заради чого ти там, де ти зараз є. І в мене запитання про KPI.
ти людина з бізнесу, ще й дуже конкретного. Наскільки зрозумілі твої персональні Тетяни Бережно, KPI, Міністерства економіки України? Насправді дуже зрозумілі, тому що переді мною кожного дня є цифри. Наприклад, цифра 310 тисяч осіб. Що вона може означати, наприклад? Це, скажімо, люди, які є офіційними безробітними. Наприклад, це люди, які стоять там на обліку в центрі зайнятості і шукають роботу. Цифра, наприклад, 5 мільйонів. Що вона означає? Це кількість людей, які там, скажімо, виїхали. Я знаю дуже конкретну цифру з сайту United Nations на вчорашній день, скільки людей отримали temporary допомогу. 3 мільйони 600 тисяч людей отримали temporary захист в Європі. І 5200, здається, офіційно знаходяться зараз у Європі, не в Україні. Так. Тому цифри. Цифри вони є, і насправді KPI поставити собі дуже просто, коли ти бачиш кожного дня ці цифри, вони тобі можуть дуже сильно не подобатися, вони тебе можуть дуже сильно розчаровувати, тому що маємо, що маємо, і сталася така ситуація, коли в Україні є мало вакансій, є багато безробітних, є люди, які потребують допомоги. І моє завдання є просто таке, щоби ці цифри зменшились, щоб більше людей повернулося в Україну, щоб більше людей перейшли з статусу зареєстрованого безробітного статус людини, яка працює, яка сплачує податки, яка відчуває себе причетною до перемоги. Тому а яка динаміка, до речі, по безробітним? По безробітним? Насправді, динаміка така ж, якщо порівняти, наприклад, цифру зареєстрованих безробітних, яка є в Україні зараз, і яка була, наприклад, в той самий час рік тому, то ми маємо абсолютно однакові цифри. Але це пов'язано з тим, що багато людей, наприклад, на окупованих територіях, і вони не можуть підтвердити свій статус, багато людей виїхали. Але зараз, наприклад, велике завдання нашої команди в тому, щоб зробити працевлаштування вигідним для роботодавця. Наприклад, ми зараз працюємо над тим, щоб нових людей мається на увазі, щоб створити активні програми зайнятості. Що це означає? Це означає те, що роботодавець, який, скажімо, працевлаштовує певну категорію осіб, наприклад, там довго безробітного, який перебуває в цьому статусі довго, там 6 місяців, наприклад, він отримує відшкодування частини заробітної плати для цієї людини від держави, або частини, наприклад, єдиного соціального внеску, який цей роботодавець мав би заплатити з цієї людини, яка буде його працівником. Тобто великим завданням зараз є відійти від того, що держава карає роботодавця за те, що він щось не робить, накладає штрафи, наприклад, що він не працевлаштовує людей, які є там вразливими категоріями в квоті. Навпаки, завдання держави є сказати: ти роботодавець наш котик, наприклад, за те, що ти працевлаштовуєш людину, і ми за це тобі повертаємо якусь частину, наприклад, витрат, яку ти маєш на нього витратити. Зараз ми дуже активно працюємо над зміною цієї парадигми, над зміною розуміння, що таке є державний центр зайнятості, структура, яку ми всі розуміємо. Багато хто вважає, що це структура, яка просто виплачує допомогу по безробіттю. Насправді ми хочемо зробити цих людей такими, які є популярними в своїх регіонах, всіма знаними і бізнесом, і людьми, працівниками, HR-ами. Тобто такими нетворкерами, які, як це, драйвують. Ну, супер, місці. Це нова парадигма, абсолютно. Так, так, абсолютно. Тому власне, оце і є мої KPI, я чітко бачу, чого я хочу досягти. І моя кінцева мета – це українець, який працює, який довіряє державі свої сплачені у повному обсязі податки, який розуміє, що, бачиш, в нас з часів дуже давніх є така річ, як десятина. Тобто українці є дуже, українці, як ніхто, розуміють, що є певний суспільний договір з державою, коли ти віддаєш частинку своєї власності, тобто податки, і частинку своєї свободи для того, щоб віддати державі можливість про тебе турбуватися, тебе захищати. І не може такого бути, що ти, скажімо, там є українцем, але ти не сплачуєш податки, тому що ти розумієш, що ти маєш віддати щось державі для того, щоб вона мала над тобою певний там захищала тебе від зовнішніх ворогів. І, власне, це ідеальна історія.
Ти Це і далі фактично, ти існує. будуєш її. Що я чую, то ти з того, що існує, хочеш от в цю сторону рухатися. До Хочу. нормального суспільного договору. Та, до нормального суспільного договору, але, розумієш, щоб це не було все з-під палки. А воно не буде з-під палки лише тоді, коли українець усвідомить. Мені здається, що за цю війну, от, власне, ми усвідомили, не прочитали, закрили книжку, і воно А десь... прожили. А прожили, пропустили через себе, усвідомили дуже багато речей. І українці дуже сильно змінилися. І от моє бажання робити не косметичні зміни якісь певні, а от робити... От зміну цього усвідомлення. І мені здається, що на це впливає дуже багато різних речей. І довіра до держави, і дуже грамотна і послідовна політика, і готовність самих українців. Це величезний комплекс. Але усвідомлення, зміна парадигми – це те, з чого треба починати. Ти знаєш, я спілкувався деякий час тому з нашою гостю Ольгою Прохоренко. Вона блискуча HR-спеціалістка і людина, яка розробляла для корпорацій державних органів те, що називається англійською EVP, Employer Value Proposition, фактично ціннісна пропозиція, яку може створити або А, компанія, або установа, або інституція, або держава. І мені так хочеться, щоб те, що ти робиш, впливало на посилення цієї ціннісної пропозиції, яку держава Україна може мати переді мною, перед українцем. І те, що ти говориш, це фактично вплив на посилення цієї ціннісної пропозиції від держави України до українців. Окей. Я хочу сказати ще одну штуку. Я так зрадів, коли побачив ту фотографію в Верховній Раді на трибуні. Напевно, так я радів, коли бачив там Володю Цабеля, мого друга, нашого випускника Могилянки, який став якийсь час назад депутатом Голосу. Він там, значить, весь такий сивий. А ми з ним товаришували багато років. Я бачив його не сивим ще. Тут він вже там виступає. Я думаю, вау, оце Могилянка, значить, народжує лідерів. Або дає можливість, або ще щось. І коли тебе побачив, думаю, о, це якби продовження історії, і мені цікаво, перше, як ти себе почувала там на трибуні Верховної Ради, і друге, роль Могилянки в цьому. О, Могилянка. По першому питанні, насправді, коли я вийшла на трибуну Верховної Ради вперше, ти здивуєшся, але в мене було таке враження, наче я за цією трибуною провела півжиття. Серйозно. Natural born. Я не знаю, чому в мене було таке відчуття, як воно, але це було реально перше, коли я пам'ятаю, коли я виходила туди для того, щоб презентувати один закон. Це був закон, яким трохи лібералізується ринок праці український для іноземців. Ми розуміємо, що є певні моменти, знову ж таки, це довга історія, але які потрібно спростити. І це, власне, був закон лібералізаційний, який спрощує працю іноземців в Україні. І коли я йду, то... Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, там запрошує до слова заступника міністра економіки Тетяну Бережну. Ой, перепрошую, заступницю, згадуємо фемінітиви, знаєш. І в мене оце відчуття, коли я йду з цієї урядової ложі, де сидять представники Кабміну, до цієї трибуни, наче я ходила півжиття до неї. І, власне, дуже мені можна провести паралель між суддею, якого там... мільйон справ на день, який тебе, увагу якого ти хочеш схопити, і тою величезною кількістю народних депутатів, яких теж там мільйон законів на день, які вони мають розглянути і так далі, і увагу яких ти маєш теж зачепити. Я не знаю, чи мені вдалося це під час першого свого виступу в Верховній Раді, але це дуже цікаво, насправді, працювати з великими групами людей. Знову ж таки, скажу, пояснювати дуже просто про складні речі, і от, власне, та, це кайфово. Яка роль Могилянки в цьому всьому? Ти розумієш, могилянці, вони... Ти розумієш, могилянці – це люди, які завжди прагнуть трохи більше, ніж робити добре свою роботу. Вони відчувають якусь таку свою глибшу відповідальність за всі процеси, які відбуваються навколо. Хто б це не був, чи це були наші могилянські айтішники, чи це юристи, чи це економісти, вони начебто такі, я роблю свою роботу, але я тут ще додаю якесь added value. Угу. І Могилянка, ДНК. Могилянка, вона дала розуміння того, що ти маєш вчитися ціле життя, мені здається. Мені здається, що це є головне, що я винесла звідти. От. Ніколи не зупинятись на тому рівні, на якому ти є.
І тут ми переходимо до частини ризиків твого нового виклику життєвого. Ти вчилася в КСЄ на джарі, ти в цілому, будучи юристом, прекрасно, напевно, розумієшся на ризиках публічної діяльності. Ти знаєш, я знаю, і наші слухачі знають, наскільки непросто бути міністром, замміністра, помічником, радником, тому що дуже легко знайти будь-який бруд, створити, перестворити і очорнити. Це теж ризик, який в тебе є тепер, правильно? Так. Коли ти думала про нього і закладала його в цю формулу, в якій ти зараз знаходишся, як ти ставишся до цього ризику? Як ти про нього думаєш? Ти знаєш, я, звісно ж, розумію, що будуть люди, яким не подобається те, що я буду робити. Що я одного разу зайду, наприклад, в свій патріотичний, прекрасний фейсбучик. Зараз він в мене такий, коли всі мене там підтримують, всім мені бажають успіху, всі в мене вірять, і прочитаю якісь гнівні коментарі, якусь неконструктивну критику, там прокльони якісь, можливо, приховуючи мої KPI і тих людей, які не є моїми стейкхолдерами в майбутньому. Але, ти знаєш, я намагаюся, мені дуже сподобалася думка про те, що люди пишуть, скажімо, в коментарях, припустимо, візьмемо цей випадок, це те, що вони пишуть не про мене, а те, що вони пишуть про себе, насправді. І коли я в якийсь момент пропустила через себе це усвідомлення, то мені стало дуже легко і дуже просто. Тобто, я намагаюся навчити себе не боятися цього і відмежувати це від себе. Тобто я прийняла думку, що людина, яка пише, наприклад, щось погане в коментарях, вона пише їх про себе. Все. І більше я про це не хвилююся. Це дає мені, наприклад, якусь свободу. Зрозуміло, що є дуже багато конструктивної критики. І я дуже люблю конструктивну критику, тому що я розумію, що це і велика точка росту і так далі. І я буду дуже цінувати таку річ. Але якщо це будуть якісь несхвальні речі, які не будуть... Таня, мати... Чернуха з'явиться з часом точно, просто доведеться бути готова до цього. Так. Так. І це добре, що... Добре. Жахливо, що зараз війна, але добре, що є єдність і, відповідно, трохи або значно менше чернухи. Тут же ж, на жаль, очікування таке, що як спокійніше стане на фронті, то відразу менш спокійно стане в GR і so on. Окей. Декілька речей на завершення. Я говорив з Романом Прокоф'євим нещодавно, це співзасновник Джубл, одна з найбільших у світі платформ «Знаємо людей». І я запитав нього: Рома, що для тебе найкрутіше відкриття про тебе за цей час війни? Він каже: слухай, ну я зрозумів для себе, що моє українське ДНК дуже сильне, і я просто з ним не був знайомий. Тепер ми добре знайомі. А для тебе, Тетяна Бережна, яке найбільше відкриття про себе за цей час? Моє найбільше відкриття про себе за цей час – це те, що я маю право на щастя. От. І я буду робити все для того, щоб його реалізувати. Ти, мабуть, знаєш статтю в американській конституції, де вони закладають право людини на щастя. І воно там звучить «Pursuit of happiness», і багато хто думає, що «pursuit» – це як в біатлоні гонка переслідування, коли ти там маєш це щастя переслідувати. От. Але насправді це слово має ще інше значення, і воно означає «практикувати». От. І я зрозуміла в цей момент війни, коли життя таке хитке, без цих базових комплектацій, про які ми говорили на початку, можливо, не дай Бог, звісно, і так далі, що я маю право на щасливе життя от щодня, щогодини, завжди. І це щастя для мене складається з професійної реалізації, відчуття приналежності до українців, до цієї неймовірної нації, відчуття того, що навколо мене прекрасні люди, що моя душа і тіло – це храм і потужний організм, який може надихнути інших людей, які може зробити зміни, які може робити великі речі. От. І, власне, це було
під бомбами, під вибухами, оце усвідомлення було для мене дуже ключовим. Я думаю, що воно має наповнювати кожного українця, тому що ми достойні щастя в тому вигляді, кожен, який для себе собі уявляє. От ми неймовірна нація, ми дуже круті, ми можемо задавати величезну планку і піднімати її для дуже багатьох націй. І я б дуже хотіла, щоб кожен з нас про це пам'ятав. Кожен на своєму місці. Вау. Вау. Я тобі дякую за ці слова, Таня. І дякую тобі за вибір працювати для України, для нас, українців, у час війни. Я вважаю це дуже відповідальним, ризикованим і дуже сміливим вчинком. Я аплодую цьому. І нашим слухачам і гостям хочу сказати, що Тетяна Бережна була сьогодні героїною нашого подкасту. Тетяна нещодавно стала заступницею міністерки нашої, пані міністерки економіки України. Таня, успіхів тобі, сил тобі. Підказую нам, як нам тобі допомагати, як нам допомагати міністерству. Це ж таки дорога абсолютно двостороння. І нехай складається якнайкраще. І до перемоги. Дякую. Дякую.